У Запоріжжі пройшов традиційний передноворічний парад дідів Морозів. 70 волонтерів у костюмах казкових бороданів вишикувалися на площі задля однієї мети – подарувати свято дітям із обмеженими фізичними можливостями. Після оглядин діди Морози сіли в автобуси та роз'їхалися містом. Їхня місія – привітати дітей, які самостійно не можуть відвідати новорічні ялинки, подарувати їм іграшки, а головне – допомогти повірити у казку. Так как я постоянно сама воспитываю их, на улице они ходить не могут, чтобы общаться с детьми. Детские учреждения тоже посещать не можем. И вы сами видели, как радовались девочки Настя, Катя, когда увидели Дедушку Мороза.